на виконання вашого доручення, Геннадій Леонідович, ми надаємо вам інформацію щодо впровадження цієї онлайн-карти. З вашого дозволу ми підготували невеличкий ролик, хотіли б, щоб зараз всі подивились, а потім я додам ще деяку інформацію. Як ви бачили в цьому ролику, чим важлива ця карта? Тим, що на цій карті можна позначати і вік дерева, і розміри дерева, і стан лунки, і ушкодження того дерева, і визначати його стан або задовільне, або незадовільне, або потребує заміни. І наприкінці ролика ви бачили інформацію, що там було біля 6 тисяч дерев. Ми вже нанесли на карту, ви бачите, і парки, і сквери, і бульвари, і дерева-пам'ятки. І станом на сьогодні вже нанесено біля 14,5 тисяч дерев. Тут є така маленька діаграма, скільки було нанесено в травні, в червні, в липні та в серпні. Додатково залучаємо, чому у нас покращилася ситуація, додатково за їх бажанням ми залучаємо громадські організації, які також ходять і переміряють, і надають інформацію потім фахівцям КПМІ «Зелентрест», і вже потім фахівці КПМІ «Зелентрест» заносять цю аналітичну інформацію до цієї онлайн-мапи. Ще в нас така новація. Ми всі дерева, що вже висаджуються, відразу ж наносимо на цю інтерактивну карту. Таким чином вже всі висаджені зелені насадження вже рахуються на цій карті. Наступне, будь ласка. Ну і хочу зауважити, що наша інтерактивна карта вже примітили на міжнародному ринку і вже була презентована на міжнародних форумах. Це в нас проводилось форум в США та в Каліфорнії, теж в США. І наша карта інтерактивних зелених насаджень, ну, у зв'язку з карантинними обмеженнями ми приймали участь онлайн, але наша карта була представлена як на прикладі міста Одеси, яким чином можна проводити моніторинг зелених насаджень.